Зазвичай вітровали бувають на гірських масивах, та цього разу постраждав центральний парк Рахова. Багато дерев тут вивернуло з корінням, частину розтрощило навпіл, кілька лавиць зруйновані. Такі наслідки залишив по собі недільний буревій. Як падали дерева, очевидці викладали в інтернет-мережі. Непереливки було жителям багатоповерхівок та приватних будинків. Рахівчанка пані Марія каже, в останній потужний буревій у місті був у 78-му році. Такий самий шквальний вітер наробив багато біди. Звідти почали блискати з буркута. Блискає, я подивилася, виключили телевізор, я кажу чоловікові, виключити там, кажу, бо блискає, то шкода, щоб щось не перегоріло. Потім каже, чоловік, іди подивися з цієї сторони, я кав'яни йду, а тут раз летить усе. Як почав вітер, але то так шуміло. Тепер так, летіло всі, якісь шифери, все летить, і ти не знаєш, відки що летить, і не знаєш, чи тобі в вікно не попаде, боїшся. Ну, страх великий очі має, я кажу. Ліквідовувати наслідки негоди в місті взялись відразу. На дахах п'ятиповерхівок працівники вже відновлюють зруйновані димарі та покрівлю. Попадали димарі, знищена крівля. Забрало в частині частину крівлі вітром. І маємо наслідки, коли ми маємо відкриті квартири п'ятого поверху. Біля 10 будинків в місті постраждало. Я говорю за багатоповерхівки наші. За приватний сектор їх нараховується біля 50 будинків. Інформація, яка на сьогоднішній день. Ця цифра зростає. Зруйнував вітер і дахи приватних будинків та деяких підприємств. Люди досі не можуть оговтатись від того страху, який довелось пережити. Я була в той час як на балконі, дивлюся на свеці чорна туча. І говорю чоловіку, дивись, не було, щоб не було таке, як в Америці, кажу, буревій такий, дивись, як страшно. І позабирала квіти, і в ту же хвилину я зайшла в хату, закрила балкон, дивлюся, бляха із цього дому, бляха насувається на наш дом, і летить, і до нас, і все, через гаражі, і то все. Розкидало. Дуже страшно. Я думала, кінець світу. Чесне слово. Відновлюють багатоповерхівки в Рахові за кошти з міського бюджету. Мешканці ж приватних будинків латають дахи власними силами. Та сподіваються, у подальшому набуде якусь компенсацію від держави.